Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Румунський корабель «Адмірал Петер» з групою супроводу вийшли у море для розблокування портів. За даними телеграм-каналу «Морський вовк», російський ослаблий флот уже не може протистояти навіть румунському чи болгарському. Румуни будуть діяти жорстко. Вогневої міці кораблі вистачить, аби потопити судна РФ. Зазначимо, український порт Рені на Дунаї зазнав масованого удару російських безпілотників. Атака освітила небо в Румунії всього за 200 метрів від іншого берегу річки. Однією з головних водних артерій Європи це була найближча точка війни до Румунії з тих пір, як Росія почала повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. Удар стався на тлі майже щоденного обстрілу російськими військовими Одеси та інших українських продовольчих експортних об'єктів протягом останнього тижня після того, як президент Росії Володимир Путін 17 липня вивів свою країну з укладеної за посередництва ООН угоди про морський коридор, що дозволяла безпечне транспортування українського зерна. Київ звинувачує Москву в обстрілах зерна та інфраструктури, життєво важливих для угоди. На думку аналітиків, тривожним знаком того, що Росія може посилити свої атаки, є те, що Кремль не лише намагається витіснити український експорт зерна зі світових ринків, але й підриває підтримку Києва в Європейському Союзі. Особливо серед країн Центральної та Східної Європи, порушуючи внутрішні сільськогосподарські ринки країни. Крім того, потенційний хаос у румунських портах може не лише вплинути на експорт українського зерна і ускладнити транспортування у протилежному напрямку. Палива та військової допомоги – все, що дозволяє Україні протистояти агресії Росії, за словами Косміна Попе, дослідника Інституту Ніколая Йорге Румунської академії в Бухаресті. Націлювання на Дунай не лише вплине на експорт баржами, але й може створити додаткове навантаження на залізничні та автомобільні транзитні маршрути через Румунію та Молдову, сказав Попа в коментарі румунській службі Радіо Свобода. Атаки Росії є також непрямими атаками на сусідні з Україною країни, тож з цієї точки зору ситуація буде погіршуватися за відсутності чіткої та рішучої реакції Заходу, яка би показала Путіну, що існують межі, які він не може перетнути, сказав Попа. Військові РФ ціляться як з прямими, так і з непрямими цілями. Вони прагнуть порушити річкову та залізничну транспортну інфраструктуру в Румунії, щоб створити затори та хаос у румунських портах у гирлі Дунаю, сказав Попа. Ознаки цього підтверджують цю думку. 25 липня кораблі перешкоджали західному краю Чорного моря біля входу в Дунай і за межами румунського Чорноморського порту Констанца на тлі, як зазначають аналітики, невизначеності щодо того, чи варто надалі використовувати цей потенційно ризикований маршрут. 24 липня майже 30 кораблів кинули якіри біля портового терміналу Ізмаїлі, повідомляє Reuters. Через кілька годин після нападу можна було побачити довгу чергу вантажівок, які чекали біля порту в Рені. Під час атаки 24 липня три склади зерна були знищені в Рені, семеро працівників порту були поранені. На тлі побоювання щодо зриву експорту та доставки зерна світові контракти на пшеницю та кукурудзу різко зросли 24 липня, повідомляє Reuters. Через кілька годин після атаки генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш закликав Росію повернутися до Чорноморської зернової угоди, попередивши про руйнівний вплив на вразливі країни, які намагаються нагодувати своїх людей. Президент Румунії Клаус Йоганіс, один із кількох високопоставлених румунських чиновників, які засудили атаку, назвав її ескалацією, яка створює серйозні ризики для безпеки в Чорному морі. Після повномасштабного вторгнення Росії Київ збільшив експорт зерна через ЄС приблизно до 1 мільйона тонн на місяць. Причому великі обсяги експортуються з румунських портів і вздовж Дунаю. Потяги, вантажівки та баржі використовували для транспортування української сільськогосподарської продукції з малих дунайських портів, таких як Рені та Ізмаїл до Румунії. Межуючи з Україною, а також маючи вихід до Чорного моря, Румунія і, зокрема, її порт Констанца також відіграє невід'ємну роль в зусиллях України обійти морську блокаду Росії. З початку війни Констанца обробляла третину загального експорту зерна України, що становить трохи менше, ніж 49 мільйонів метричних тонн. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!